Підсумки конкурсів мікропроєктів за підтримки Європейського Союзу і програм розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду 3» підвели цього тижня у Бродах. Звітували про виконання 4 проєктів, яких самих розповідають учасники цього заходу. Сьогодні ми підводили підсумки реалізації 3-ї фази Європейський Союз про ООН. В нас реалізовувалися 4 проєкти. Брали участь 4 громади. Сьогодні ми підводили підсумки, що було до того і що ми отримали. 3-я фаза вона діє до 2017 року включно. Тобто ще цілий рік ми маємо. В ній будуть приймати участь громади, які підписали угоду. Це в нас виходить Заблуцівська об'єднана тепер територіальна громада, Наквашанська сільська рада, Язлівчицька сільська рада і Ясенівська сільська рада, тому що вони виграли 3-ю фазу. Наш проект реалізовувався в грудні минулого року. Ми почали заміну вікон в Ясенівській школі, оскільки була велика проблема. І після того, як ми замінили, ми відчули великі зміни на краще. Це все відбулося завдяки згуртованій громаді села Ясенова. І також ми би хотіли в подальшому брати участь в мікропроєктах, адже ми зрозуміли, що якщо за участі всієї громади і якщо єднатися людям, то можна рішити дуже багато проблем. Само собою, що чим більше відсоток залучить громада, то кращі все-таки будуть відсотки на успіх при реалізації цього проєкту. Як було сказано на багатьох раніше виступах, це повинно бути не менше 5%, і чим більше ви залучите, це буде, ну, тим краще буде для реалізації даного проєкту. Ну, у вас які персональні внески були в громаді? В нас, якщо брати загальну вартість проєкту, яка склала 291 тисячу, наш внесок був 16 тисяч. Місцевий розвиток орієнтований на громаду, вони також мають свої пріоритети. І тут в пріоритетах були енергозберігаючі заходи в соціальній сфері. Зараз не вбачається в нових пріоритетах зміни. Тому от саме цей фонд, він спрямований на соціальні об'єкти, покращення умов, і ми повинні відповідати тим пріоритетах і подавати ті заявки пріоритетні, які є актуальні для громади. Хоча відбір самих заявок здійснюється самою громадою, де проводиться опитування. Громада визначає свої, кому садочок, кому школа, кому майданчик. Оці проекти і відповідно до опитування по балах визначаються першочергові і вирішуються. В нас був Білопронівський проект енергозберігаючі заходи по ДНЗ села Лукаші, дошкільний навчальний заклад. Ми цього року по проекту освоїли 301 тисячу. В ті кошти ми замінили повністю дах новий. І в зв'язку з тим, що будинок був, ну, він дуже старий, скажімо так, він був ще з каменя, холодний, бо промерзав, то цього року ми також зробили утеплення фасаду мідватою десяткою, дуже у нас набагато тепліше сталося. І ще плюс до того, то є повністю заміна зразу до даху водосічних систем, а також обмостка з бруківки. Опалення, от чим ви опалення ми палимо, розумієте, цей проект він вже проводиться, ну, скажімо так, не перший раз цього року, він вже проводиться на декілька етапів. Перший етап якраз проводився, це було нерозбираючі системи, це опалення. Повністю поміняли в нас на тверде паливо котел. І зразу були зроблені потім другий проект, ну, друга фаза, скажімо так, це було освітлення, тому що в садочку треба було поставити трьохфазну лінію для того, щоб було чим загріти дітей. Тобто в нас повністю цей будинок, скажімо так, дякуючи цьому проекту, реконструйований на всі 100%, що тільки можна було. І скільки там дітей? В нас сьогодні 17 дітей, це по одному селі. І за результатами підсумків ми бачимо, і за світовим досвідом, і за нашим досвідом, що коли громада безпосередньо приймає участь у вирішенні проєкту, яку проблему вирішувати, і приймає участь в його реалізації, то тоді ми бачимо кінцевий результат, і вона бачить цей кінцевий результат, вона активніша, вона бачить свою важливість, вона затрачає більше трудового ресурсу і фінансового ресурсу, і відповідно надалі вона контролює результат даного проєкту. Наскільки він реалізувався і наскільки він дотримується і далі. Також, ну, сталість розвитку місцевого загалом і будь-якому фонду має полягати в тому, що органи місцевого самоврядування і влада повинні дозволяти громаді приймати участь у цих проєктах і вирішувати свої проблеми. Тоді вони зможуть і зреалізувати більше проєктів, і визначити, які для них є важливіші проєкти,
і долучитися до них по максимуму. Які кошти від Європейського Союзу загалом на оцю третю фазу вдалося залучити в район? 37 тисяч доларів – це лише кошти фонду. Решта було співфінансування як сільського бюджету, так і з місцевого бюджету. І значний внесок – це в деяких громадах це було 5%, в деяких було більше. Було співфінансування самих жителів, громадян кожної громади.